Не лише почути, а й побачити музику дніпряни змогли на арт-виставці молодого художника Владислава Мельника. Автор каже, його картини – це поєднання музики і образотворчого мистецтва. В даний момент я займаюся абстракцією. До цього я займався примітивізмом і з чим-то більш сюжетним, але в даний момент мене цікавить виключно цвіт і технічні сторони живопису. Як і в цілому, концепція всієї виставки, вона о живописі. Захоплення митця – новий напрям мистецтва – метамодернізм. На створення картин його надихнула електронна музика. Тому персональна виставка дніпрянина відбулася в клубі «Модуль». Ми вирішили зробити виставку саме в клубі. В цьому була ідея, щоб картини стояли на танцполі. Колеги митця слідкують за його експериментами і прийшли до арт-галереї, щоб побачити нові роботи автора. Мені подобається робота Влада, я стежу за його діяльністю. Я була дуже рада іменно цієї виставки, тому що мені подобається якраз його абстрактні роботи більше всього. Виставка молодого художника пройшла під музичний супровід, щоб відвідувачі поринули в атмосферу задуму. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».